Ну, заходи, мне тут интересно. Христос воскресил, все.
душі ваші звеселяться, і хай бажання всі здійсняться, нехай у вашій хаті буде. Щедруйте, друзі, щиро, не жалійте голосів, хай луна по всій окрузі. Він би мав би ще Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три вітереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А всім саду та й три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір. Сына народила, ясла в насиде. Пречиста дива, сына народила.
бачите, то... Да, я тут очень люблю. Оце із водості. Це вирізав. Це щенята так? Не Thank you.
їх тебе товар весь скоржі, будеш мати мір курошей. Oh,